12 травня – Міжнародний день медичної сестри. Це один із способів висловити подяку медичним сестрам за щоденну роботу. Вітають і нагороджують медсестер Сумській обласній лікарні за високу професійність, відданість справі, людяність і милосердя. Грамоти і подяки від голови обласної державної адміністрації, обласної ради і навіть відзнаки від міністра оборони України. Дійсно, це ті люди, які знаходяться практично на всіх етапах, коли хворий або пацієнт поступає в лікарню, від них багато залежить, як на етапі, як наскільки комфортно буде перебувати ця людина, цій комфортно їй буде перебувати в закладі. І дуже багато, погодьтеся, залежить від того, як швидко піде процес одужання пацієнта, від доброзичливості, від такого сприятливого ставлення від медичного персоналу до того пацієнта. Я дуже вдячна всім нашим медичним сестрам, які і в цивільних лікарнях, і зараз в військових госпіталях, і іноді навіть на передовій надають допомогу нашим пацієнтам, нашим військовим, нашим хлопцям, цивільному населенню, яке страждає від російської агресії. Це люди дійсно мужні, це люди дійсно герої. І сьогодні, незважаючи на те, що ми досить небагато відзнак вручили, всі вони для нас є особливими і всі вона для нас є героями в цей непростий для країни час. Робота медичної сестри – це не тільки крапельниці і уколи, а ще й емоційні і фізичні навантаження, робота в нічний час, ризик заразитися хворобами, а також досить невисока українська заробітна плата. А вони обрали собі цю професію. І, напевно, не з нічев'я. З самого дитинства чогось мені подобалися люди в білих халатах, а потім згодом з часом я зрозуміла, що дійсно мені теж хочеться допомагати людям, надавати їм медичну допомогу, вислуховувати, бути психологом, як медичний працівник допомагати. Тому таке покликання, мабуть, в мене. Є професії, які завжди будуть затребуваними і незамінними. І саме до таких належить професія медичної сестри. Очевидності цьому додала війна. Болі і страждань по лікарнях збільшилося в рази. Сестринські серця теж зазнали змін. Змінилися ми всі. Стараємося бути більш чуйними, спокійнішими, з розумінням до всього відноситися, десь допомогти, десь промовчати, десь конфлікти, може, які виникають, також їх потрібно розумно вийти з цього конфлікту. Директор обласної клініки Володимир Горох вітає свій колектив з Міжнародним днем медичної сестри і підкреслює, пишається медсестринською командою лікарні, яка гідно тримає свій власний фронт у складні для всієї країни часи. Дві третини часу перебування хворого в закладі в лікувальному і взагалі де б то не було, після виконання роботи лікаря надалі залишаєтесь ви і працюєте, і виходжуєте, і ставите на ноги, це все ви. Дійсно, вам важче сьогодні, чоловікам, тому що на вас оцей тягар відповідальності побутової колосальної. Бути жінкою красивою, стараєтесь тримати сім'ю і кожен день молити за них, за перемогу, за Україну, за своїх рідних, якщо когось чекаєте там на фронті. У вас сьогодні тут фронт паралельно ще. І за це, повторюю, вже третій низенько кланяємося. І невдовзі таки настане час, коли цей день можна буде відзначати як свято. Гучно і масштабно. З усвідомленням абсолютної перемоги.